Привезти нашим хлопцям часточку отчого дому та тепла малої батьківщини Козівщини нещодавно вдалося дружній козівській волонтерській команді, яка виїхала на схід України, щоб привітати вояків з Новим роком та Різдвом Христовим. До акції «Різдво для солдата» активно долучилися всі жителі району, як то кажучи, від дитятка в садочку і до пенсіонера. На посильну допомогу надали школи району, підприємці, аграрії, ну все, як то кажуть, все населення району, яке по крапинці і хто грішми, хто чим долучився, возимо їм, як то кажуть, і будівельні матеріали, щоб на постройку бліндажів, всякі там, ну всякі матеріали. Аби зробити козівським воїнам свято, самооборона Козівщини вирішила виїхати якнайшвидше. Обрали день 1 січня. Місце – Луганська та Донецька області. Передова – перша та друга лінії оборони. Привезли, окрім найнеобхіднішого, навіть кутю. Організатори поїздки кажуть, кутя не є предметом першої необхідності, проте внесла велику частинку свята в душі воїнів. Домашні приготування – це є там і купченості, і кутя традиційно. І дуже відрадно, що є солдати Східної України, які кажуть, що це таке кутя. Ми їм пояснюємо, як її приготувати, як її треба споживати. І вони взагалі здоволені. Це саме калачі, це малюнки від наших дітей, які теж приносять велике задоволення. Це безпосередньо десь там якісь носки, які зв'язала їм рідна матуся, розумієте? І це для них, ну, це для них щастя. Волонтери розповідають, бійці їхньому приїзду зраділи. Кажуть, наче побували вдома.